страшен был, один выше чуть. Удар, поворот, так и це гол. Гол забиває Шаманський Данило. Рахунок матчу стає 0-1 на користь команди ФК Рейд-Коцюбинське. Класно, чим же. Зюбенко сам проривається по правому флангу, йде удар, і це гол! Який класнючий гол забиває Зубенко Олександр! Це не гол, це голіще просто, і рахунок стає 2-1 на користь команди Крєді Агріколь Банк. Нагадую вам, що... Класно розіграли комбінацію. Ох, який гол забиває Хоменець! Яркий ніжній гол кіперу! Класна передача від Камініна і класний гол від Хоменця Ігоря. Він робить дубль! І голкіпера, і капітана. Ну цей гол цілком може заслуговувати на попадання в топ. Парі матч. Вривайся в зарплату.